І я нагадаю, станом на день 13 березня в Україні 3 підтверджені випадки захворювання на COVID-19 і одна смерть. Більше ніж 4 десятки підозр лабораторно не підтвердилися. Наша землячка Ольга Васильєва, сертифікований лікар-інфекціоніст, працює в лікарні міста Честер, штату Нью-Йорк. Вона отримала дозвіл керівництва лікарні, щоб розповісти глядачам 9 каналу про ситуацію в її місті. Загалом у Сполучених Штатах Америки зареєстрували 1663 випадки захворювання на коронавірус, 40 із них виявилися смертельними. В Честері поки що один у людини, що повернулася з Італії. Ольга розповідає, у місцевих медзакладах дуже налагоджений зв'язок із державними службами здоров'я. І до того ж лікарні є автономними, а це дає їм змогу впроваджувати свої методи, засоби і обмеження. Особисто в нашій лікарні скасували багато засобів і активно використовують онлайн-конференції, заохочують людей користуватися як можна більше онлайн-технологіями. Пандемія коронавірусу вплинула, розповідає пані Ольга, і на торгівлю. Серед продуктів розкупили арахісове масло і пиво. Також днями з полиць геть зникли санітайзери. Це викликало дефіцит і, як результат, ціни зросли. Буквально декілька днів тому я читала, що уряд штату Нью-Йорк буде випускати свої санітайзери з регулірованою доступною ціною, щоб компенсувати дефіцит. Буквально вчора деякі магазини обмежили продаж деяких товарів на одні руки. Наприклад, санітайзери, туалетний папір, мило, деякі дезінфектанти. Я вважаю, це дуже добрий відповідальний підхід бізнесу до здоров'я громади. Таким чином у всіх буде можливість захистити себе.